Харчоблок Дубровицького НВК ліцей школи був першим у 2020 році на Рівненщині, який реконструювали в рамках реформи системи шкільного харчування. А з 1 вересня минулого року почали впроваджувати оновлене меню із 160 страв. Страви різні, ну лише просто наші діти не звикли до такої страви. Але ми стараємося готувати смачно, гарно, щоб наша страва визивала бажання попробувати її. Що мені дуже, наприклад, подобається, що запеканки хороші такі, вони корисні, вони це страви. Якби для дітей, бо вже є різні захворювання дітей. У закладі застосовують оновлене 4-тижневе меню з використанням сезонних овочів та фруктів. Ми стараємося, дивимося, що якщо дітки якісь блюда в нас не їдять, ми стараємося їх міняти. Використовуємо сезонність даних блюд, овочів особливо. Ставимо радіопротекторні дії, ну такі, як у нас є зараз в меню і фіники, у нас є ізюм, ну тобто і мед той самий, відповідно, ну щоб діткам було корисно і щоб воно було збалансовано. Саме головне, щоб було збалансоване харчування. У НВК навчається понад 600 учнів, звичайно, що не всі страви 100% подобаються дітям, але намагаються задовольнити смаки усіх. Це дуже велика кількість людей, 600 чоловік, по-любому хтось не любить риби, хтось не любить м'яса, а взагалом їда смачна, корисна. Дотримується технологічного процесу, салати дуже різноманітні по сезонах ідуть. Ключовою особливістю оновленого меню є перехід до більш здорового харчування, менше цукру, солі, хліба, жирів та субпродуктів. Загалом розповідають, у школі новими стравами задоволені, але дещо і змінюють. Можливо, ті приправи, які там додаються, можливо, там треба мінімізувати, і ми це робимо. Тобто мінімально, бо дітки це маленькі дітки. Ну, є, може, щоб не було алергії, щоб не було цим. Ми дуже мінімізували цей процес. Тобто добавки іменно цих приправ, які йдуть помітно. Але позитивні. Перш ніж перейшли до оновленого меню, у закладі провели повну реконструкцію всього харчоблоку. У 2020 році за програмою державної залишки освітньої субвенції Донецької, Луганської областей нам було виділено 760 тисяч, з них 10% співфінансування, всі інші кошти були виділені з державного бюджету. Ми їх використали в повному обсязі, виконали реконструкцію. Є міксер, є тістомісильна машина для того, щоб можна було випікати випічку. От залишається зроблена витяжка, вона функціонує досить потужно. Цьогоріч для реконструкції харчоблоків на Рівненщині передбачено 41,5 мільйон гривень з держбюджету. Анастасія Шепетюк, Вячеслав Мельник, випуск новин.